Всім привіт! В цьому відео поділюся з вами рецептом дуже смачної традиційної української паски з косами. Така паска готується без глазурі та родзинок. Виходить в міру солодкою, щільною та вологою. Саме така, яку пекли раніше наші бабусі. Тому, щоб зберегти давні українські традиції, пропоную приготувати саме таку справжню українську паску. Для початку приготуємо опару. Для цього візьмемо глибоку миску, в якій потім будемо замішувати основне тісто, та викладаємо в неї 30 грамів пресованих або 10 грамів сухих дріжджів. Сюди ж всипаємо 50 грамів цукру та розтираємо все разом до розчинення дріжджів. Якщо використовуєте швидкодіючі дріжджі, цей крок можете пропустити і просто об'єднати все разом. Далі вливаємо сюди 300 мл молока кімнатної температури. Якщо молоко з холодильника, трохи розігрійте його, але враховуйте, що його температура має бути не вище 25 градусів. Також просіюємо сюди 200 грамів борошна та перемішуємо вінчиком до однорідної маси. Накриваємо зверху рушником та залишаємо підходити при кімнатній температурі чи в духовці під лампочкою 20-30 хвилин до збільшення опари в об'ємі. Для цього рецепту я використовую ось таке борошно з підвищеним вмістом білка. Воно чудово справляється саме зі здобною випічкою, де багато яєць та масла. Вміст білка тут 13,4 грами, але ви можете використовувати звичайне борошно із білком 12, наприклад, Київмлин, але тоді його знадобиться на 50-100 грамів більше, ніж сильного борошна. Через 30 хвилин опара гарно піднялася та збільшилась в об'ємі. Таким способом ми перевіряємо дріжджі. Якщо у вас раптом такої реакції не відбулося, це говорить про те, що дріжджі неякісні і не піднімуть здобне тісто. Тому на цьому етапі замініть їх на інші і повторіть все спочатку. До опари додаємо 3 цілих яйця. Обов'язково для цього рецепту всі інгредієнти мають бути кімнатної температури, тому підготуйте все заздалегідь. Також додаємо 2 жовтки. Далі цукор. Його нам знадобиться 120 грамів. Ще я додаю 1 столову ложку меду, бажано рідкого чи напіврідкого. Він виступає в якості консерванта і довше зберігає випічку свіжою. Для аромату нам знадобиться цедра одного лимона чи апельсина, на ваш вибір. Обов'язково знімаємо лише верхній жовтенький шар, адже білий буде давати гірчинку. Замість цедри можна використовувати ванільний цукор чи, можливо, екстракт ванілі, але саме цитрусові надають здобі той неповторний та дуже приємний аромат. За бажанням можна додати сюди ще дрібку куркуми, щоб тісто було жовтеньким. Перемішуємо все вінчиком до поєднання. Підготуємо 600-650 грамів сильного борошна чи 650-700 грамів звичайного. Борошно просіюємо поетапно до рідких інгредієнтів та замішуємо спочатку вінчиком, поки тісто рідке. Наступну порцію борошна додаємо тільки після того, як попереднє повністю вмішалось. Коли тісто стає густіше, мішаємо його вже лопаточкою чи ложкою. І на етапі, коли ми додали приблизно половину всього борошна, додаємо дрібку солі та вмішуємо її в тісто. А коли в мисці вимішувати його стає важко, гарно присипаємо стіл борошном та викладаємо тісто. Зверху також присипаємо та починаємо вмішувати борошно руками. І тут важливо не додавати одразу велику кількість борошна, щоб регулювати консистенцію тіста. Додаємо його поступово, невеликими порціями та вмішуємо. Також таке тісто можна і навіть краще замішувати в комбайні. Так буде набагато легше вашим рукам, і сам заміс тіста буде якіснішим, ну і, звичайно, швидшим. Послідовність буде така сама, як і при ручному замісі. Якщо вмішали порцію борошна і тісто ще сильно прилипає, підсипаємо ще і продовжуємо вмішувати.
Також потрібно враховувати, що ми будемо додавати сюди вершкове масло, тому зараз немає цілі бухнути в тісто все борошно, щоб воно стало забитим і важким. На цьому етапі воно все рівно має бути ледь липкуватим та м'якеньким, і вже в процесі замісу його структура та консистенція буде змінюватись. При ручному замісі можна і навіть необхідно використовувати шпатель та за його допомогою збирати шматочки тіста, що прилипли до столу. Орієнтиром, що борошна достатньо, буде м'яке, ніжне тісто, яке ледь прилипає до рук, але не так критично, як на самому початку. І воно стає таким ніби більш зібраним та легко формує кулю. Ось так я завжди визначаю, чи борошна достатньо. Думаю, ви й самі це відчуєте в процесі. І для того, щоб далі було комфортно з ним працювати, раджу ретельно вимити руки від налипшого тіста. Тепер нам знадобиться 160 грамів вершкового масла. Температура кімнатна, можливо, навіть трохи холодніше. Воно ось так легко має вдавлюватись, тоді вам буде простіше його вмішувати. Для зручності я порізала його на кубики. І тепер поступово невеликими порціями викладаємо масло та починаємо його вмішувати. Цей процес спочатку буде досить нелегким, адже тісто почне розшаровуватись і може здаватись, що масло геть не хоче об'єднуватись із тістом. Але трошки терпіння та старанності, і ви побачите, як саме тісто змінюється, стає дуже ніжним та однорідним. В процесі полегшуємо собі життя та допомагаємо шпателем збирати тісто зі столу. Тут важливо повністю вмішати попередню порцію масла перед тим, як додавати наступну. При замісі в комбайні все так само. Масло додаємо поступово, невеликими порціями. Коли масло вмішалось, то тісто знову стає зібраним та однорідним, але вже набагато кращим, ніж було до цього. І так поступово вимішуємо, поки не вмішаємо всі 160 грамів масла. А далі, з моменту, коли остання порція масла повністю вмішалась в тісто, нам потрібно його повимішувати ще хвилин 20-30. За цей час структура тіста буде змінюватись, і ви помітите, як воно ставатиме менш липким та більш слухняним. Якщо в процесі замісу ваші ручки втомлюються, можна залишити тісто відпочити на хвилин 5-10, накривши його зверху мискою. За цей час клейковина в тісті розслабляється і воно стає більш м'яким та податливим, так само, як і всі ми після гарного відпочинку. А далі продовжуємо заміс. Головне засікти час, і тут важливо активно місити тісто 20-30 хвилин. Час відпочинку тіста ми в заміс не враховуємо. Можливо, вам знадобиться трохи довше часу на заміс. Тут потрібно орієнтуватись на саме тісто. Я своє, наприклад, вимішувала 40 хвилин. Воно має легко збиратися в кулю, бути однорідним, можливо, трошки липкуватим, але в той же час ніжним та м'яким. Далі візьмемо глибоку тарілку, в якій має підходити тісто, та змащуємо її залишками м'якого вершкового масла. Гарно проходимось по дну та бокам миски. Викладаємо сюди наше тісто, накриваємо зверху плівкою та рушником і прибираємо підходити в тепле місце без протягів на 1,5-2 години до збільшення в об'ємі в 2-3 рази. Я ставлю в духовку при увімкненій лампочці. Форми для пасок я буду використовувати паперові. 2 діаметром 13 см та 1 15 см. Також можна взяти 3 однакові форми по 14 см. Я їх нічим не змащую, але якщо ви використовуєте металеві форми, то на дно вирізаєте кружечок пергаменту і змащуєте боки та дно форми вершковим маслом, щоб паски легко виймались. Тим часом дістаємо наше тісто. Пройшло 1,5 години і воно збільшилось в об'ємі приблизно в 3 рази. Стало пухким та повітряним. Викладаємо його на робочу поверхню. Тепер збираємо тісто докупи і трошки повимішуємо, буквально декілька хвилин, допомагаючи тим самим випустити бульбашки повітря.
Далі необхідно його зважити, щоб розуміти, яку кількість відкласти у форми, а яку на прикраси. У мене вийшло 1 кг і 550 г тіста. У вас має вийти плюс-мінус так само. Далі ділимо його на частини. Третину тіста 550 грамів я відкладаю на прикрашання і обов'язково накриваю зверху плівкою, щоб тісто не завітрювалось. Відставляю його поки в сторону. Далі відкладаю 2 шматочки тіста по 300 грамів на менші форми і один вагою 400 грамів на велику 15-сантиметрову форму. Якщо у вас всі форми однакові, діліть тісто порівну. Враховуємо, що зверху будуть ще прикраси, тому вага тіста у формі збільшиться. Також можна не робити прикраси, тоді у вас вийде 4 пасочки по 14 см діаметром. Кожен шматочок тіста збираємо докупи, міцно защіпуємо краї та підкочуємо в кульку. Далі гарно притискаємо руками і ще додатково проходимось качалкою, щоб вийшов такий собі млинець по діаметру вашої форми. Викладаємо його та ще раз гарно притискаємо, щоб тісто рівномірно лягло по формі та торкалося до її стінок. Все тісто я розклала по формам і тепер накриваю їх плівкою та залишаю підходити при кімнатній температурі мінімум на 30 хвилин, можна трохи більше. Одразу можемо підготувати яєчний жовток для змащування пасок, в який додаємо столову ложку молока. Ретельно все перемішуємо до поєднання. Додатково можна ще все це процідити через сито, щоб забрати зайві часточки яйця. І поки підходить наше тісто у формах, можемо зайнятися виготовленням прикрас. Із назви цього відео ви вже, мабуть, здогадались, що обов'язково паски будуть прикрашені косами. Тому починаємо їх плести. Для цього візьмемо 3 шматочки тіста по 40-50 грамів. І тепер кожен шматочок розкочуємо в довгий джгут. Тут є один важливий нюанс. Саме тісто має бути розслабленим, тобто трохи постояти без обминки. Тоді воно буде дуже легко розтягуватись і ви досить швидко зможете розкачати з нього тоненький джгут. Тобто ми не обминаємо тісто, а просто обережно відрізаємо чи відщіпуємо шматочок від основної маси, яку залишили для прикрас, та одразу починаємо його розкочувати. Додатково борошно я тут не додаю і робочу поверхню ним не припиляю, адже тоді розкачати джгут буде досить важко. Саме тісто еластичне та приємне в роботі. Воно легко розтягується та до столу не прилипає. Якщо ж раптом у вас буде липнути, то можете злегка змастити робочу поверхню та руки олією. Коли розкачали 3 джгути, однакові по довжині, плетемо косу. Я починаю від центру і просто заплітаю, як зазвичай заплітають косу. Іншу сторону також заплітаю, але тут вже на виворіт, переплітаючи джгути один під одним. Загально по моєму задуму я сплела 3 таких коси. Для другої прикраси подвійного джгута беремо 2 шматки тіста по 40-50 грамів. Так само, як і на косу, розкочуємо їх руками. Переплітаємо між собою. Можна знову ж таки починаючи від центру, чи, якщо вам зручніше, від самого краю. Для третьої прикраси колосків беремо 3 шматочки тіста по 20 грамів кожен. Розкочуємо їх якомога тонше, але обережно, щоб не порвати тісто. Далі складаємо у формі підкови і накладаємо зверху тісто так, як показано на відео. Однією рукою підтримуємо по центру за краєчок, щоб тісто не ковзало і не скочувалось, а іншою перекручуємо одну та другу половинки 3-4 рази назовні. Верхівку колоска міцно зліплюємо докупи та трохи все підрівнюємо, роблячи його більш охайним. Також можна злегка шпателем підрізати краї. І ось такий колосок у мене вийшов. Показую ще одну дуже просту прикрасу на паску у формі квітки. Для цього беремо шматочок тіста приблизно 20 грамів, трошки його розкочуємо та розпластуємо. Можна злегка пройтись по ньому качалкою. Тепер трохи підрівнюємо
І робимо по всій довжині надрізи, але до краю не дорізаємо. А далі закручуємо тісто в равлик. І виходить квіточка. Її пелюстки можна ще трохи підрівняти та розкрити в сторони. Прикраси готові. І зараз саме час зробити гарними наші майбутні паски. Для прикрашання першої паски мені знадобиться 1 коса і 3 колоски. А для того, щоб вони гарно тримались, попередньо змащуємо верхівки пасок жовтком. Тісто у формах за той час, поки ми готували прикраси, вже трохи підійшло. Спочатку викладаємо косу по колу, формуючи дуже гарний закосичений бортик. Зайвий краєчок відрізаємо та заправляємо всередину. По центру паски викладаємо 3 колоски. І ось така краса виходить. Самим прикрасам необхідно також дати час підійти при кімнатній температурі ще мінімум 20 хвилин, щоб вони не потріскали при випіканні. Наступну, найбільшу паску, я буду прикрашати косою та подвійним джгутом. Також обов'язково змащуємо верхівку жовтком і першою викладаємо косу, формуючи хрест. Зайві краї коси обережно відриваємо чи відрізаємо шпателем. Можна це зробити заздалегідь або прямо у формі, як вам зручніше. Краї коси заправляємо всередину. Тепер по колу формуємо обідок із джгута і також залишаємо тісто ще підходити. Для третьої паски знадобиться ще 1 коса та 1 або декілька квіточок. Так само по краю викладаємо косу, формуючи обідок, а по центру квітка, чи, можливо, викладаємо весь центр квітами, щоб не залишалось порожнього місця. Тут я показала найпростіші варіанти прикрашання пасок, так як сама тільки вчуся, тому думаю, що тут впорається кожен. Звичайно, що ви можете прикрасити по-іншому, і я впевнена, ваші паски вийдуть дуже гарними. Через 20 хвилин самі прикраси також підросли. Вони мають стати такими об'ємними, як начебто ваші паски вже спечені. Тоді вони не тріснуть під час випікання і залишаться такими ж гарними. Зараз знову змащуємо жовтком зверху коси та прикраси і залишаємо так ще на 5 хвилин. Паралельно ставимо духовку розігріватись до 170 градусів. Режим нагріву вверх-вниз. Ставимо у розігріту духовку на 20 хвилин при 170 градусах. Самі паски мають бути на рівні центру духовки. Далі зменшуємо нагрів до 160 градусів і допікаємо ще 30 хвилин. Також важливо духовку перші 30 хвилин взагалі не відкривати, щоб паски не осіли. Тим часом, звичайно ж, за бажанням, приготуємо солодкий сироп, щоб змастити ним зверху готові паски. Для цього в сотейнику з'єднуємо 30 мл холодної води та 30 г цукру. Доводимо суміш до закипання і проварюємо декілька хвилин до повного розчинення цукру. Має вийти ось така солодка водичка. А щоб вона швидше охолонула, можна перелити її в іншу ємність. Паски спеклися. В моїй духовці вони провели 50 хвилин. Як бачите, дуже гарно зарум'янились верхівки та самі прикраси. Ніде нічого не підгоріло. Також обов'язково перевіряємо дерев'яною шпажкою по центру їх готовність. Вона має виходити повністю сухою, без залишків налипшого тіста. Якщо у вас форми металеві, то одразу виймайте з них паски і ставите на решітку охолоджуватись. Я поки що залишаю їх у формах і ще теплими змащую верхівки солодким сиропом. Завдяки цьому вони будуть блискучими та ще красивішими. В процесі застигання сиропу на верхівках пасок повторно їх змащую ще 2-3 рази. Тепер залишаю їх остигати на решітці і в розрізі покажу вам вже на наступний день. Повністю охолоджені паски звільняю від паперових форм. Вони рівномірно зарум'янились з усіх боків, зверху та знизу. Дуже яскраві та запашні. І саме такий варіант здоби без родзинок та глазурі мені подобається найбільше. Паска виходить в міру солодкою, по структурі вона щільна, важка та волога і нагадує мені паски з дитинства, які пекла моя бабуся.
Її можна споживати як хліб до шинки чи ковбаси, а також брати до чаю в якості десерту. Вона чудово зберігається та довго залишається свіжою, і навіть через тиждень вона така ж сама смачна, як і на другий день після випікання. А цей неповторний аромат домашньої паски не зрівняється ні з чим. Я дуже рекомендую вам спробувати приготувати паски за цим рецептом. Хто знає, можливо, він стане одним із ваших улюблених. Я з нетерпінням буду чекати на ваші відгуки та запитання в коментарях. Ставте вподобайку та підписуйтесь. Бажаю вам світлого свята Великодня, смачної паски та миру і добробуту вашій родині. До зустрічі!